час разом з вами відзначити таке свято, як 8 березня. Дітки сьогодні приготувалися, вивчили і пісні, і танці. І ми хочемо привітати в цей весняний день гарний, привітати всіх жінок з таким чудовим святом. Що за свято на весні ми зустріли в перші дні? Всі малята скажуть нам свято наших мам! Тепер послухайте такий вірш. Хто вас, діти, міцно любить, хто так ніжно вас голубить і клопочеться всякчас уночі і вдень про вас? Мама, голубе! Так, хто для вас пісні співає, хто в колисці забавляє, гарні вам дає ляльки і розказує казки? Мама! Тоді, мої кохані, коли ви неслухняні, пустотливі і ледачі, хто над вами гірко плаче? Мама, рідненька, рідненька! Ще раз скажіть, матінька, рідненька! Мама, рідненька, рідненька! Так що не будемо пустотливими ледачами. Анюта, вставай, дівчина. Голосно, добре? Добре, і маючи діти. Великі і малі. Від усіх. Від усіх. Голосно, найкраще. Краще. Мама. Мати, мати. Ну, щось тебе зробить голосно. Катя, тепер Саша хоче. Так, виходь скоренько, гарно став. І голосно, голосно. Мамі. Мамі, заспівай, ради цих пісень. Мамі, маму, привітай у жіночий день. Молодець. Так, Катруся. Катруся, виходь. Катя. Так, гарно стаєм. І голосно, голосно. Мамо. Мамо, нашу рідну. Сьогодні привітай. Бо маму нашу рідну. Ми пісню заспіваємо. Так.
співаємо пісню, називається «Мамо, віднесемо». Дівчинка, весна прийшла. А що це вона принесла? Дивіться. Гілочки верби, так? Гілочки верби, дивіться, які вони вже порозпускалися, які гарні. Будемо танцювати з цими гілочками? Підніміться, будь ласка, на ноги. Станьте і ждіть, я зараз з весною роздамо. Так, Аня. Так, Роза. Отак.
Ярочо, зроби коло там, зійшли, підійшли трошки ближче до льоні. Ярочо, повернулися. Побігли по колу, побігли по колу. Дівочки, отаку тримає, Даша. Побігли по колу, побігли, побігли по колу. Побігли, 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 побігли. Ша, носочка, і бігли по колу, побіжимо. Зупинили в мене руки вгору, високо, високо, гілочками відійшли. Ось так. Thank you.
що ви створили, що ви наклеїли. Ну, показуйте, показуйте. Так, ось хвіст трохи закрутити. А тут більш-менш правильніше. Так, хто ще буде грати в таку гру? Ну, будь ласка. Відклеїлося. Вот она клеим, где будем клеить? Покажи, где она клеим. Покажи. Вот так? Не, не хочешь, Саша, будешь? Ну давай, клей, ворона что-то стесняется. Клей бегом, где треба хватачек? Ось, так, прижимай пальчик. Так, ось пятачок. Ну, где треба? О, ось тут, так. О, молодки, жили на клей. Ты тут правильный центр работы. Ой, трошки причепи. Все, умница, молодец. Так, молодці, дітки і дорослі. А зараз? Кого ти хочеш, кому ти хочеш зав'язати хустку? Бери, бігом, шукай дівчинку. Хто ще хоче? Ярик, Ростик, Саша, хто хоче? Саша хоче? Так, кому будеш зав'язати хустку? Я Савченко. Бігом, вибирай дівчинку. Ванечка, бери дівчинку, веди до стільця. Кого ти вибрав? Ну, Катя, ти бігом. Котра не хоче. Катя, будеш? Катя, іди з Сашою, бігом. Ти хочеш приглашати? А ти кого хочеш? Саш, давай пробу візьмемо. Бери кого там. Диви, дівчата в нас які гарні сидять. Аню, бери Анюту, бери. Так. А Ваня кого? Наталку. Так, всім пам'ятаю. Наталочку, йди. Так, сядьте на стільчики. Так. Ваня, веди свою дівчинку до стільчика. Бери, так, беріть хлопці хустки. Ні, посусь, Наталку. Так, беремо хустки в руки. Рахуємо. Раз, два, три, почали. Ну що, чому? Ну, не хочу. Сиди на стулок, Ярик. Дивись, дівчинки ззаді тебе гарні сидять. Вибирай. Бери, дівчаток. Бери. Яруся. Ростик, а ну давай тут, може, пошукаємо. Шукай тут. Кого береш? Клава, руки демонстрації. Кого береш? Ярик, іди за Святою. Ростик, кого береш? Бери Віку. Бери Віку. Він Дашу хоче. Ну бери. Кого хочеш? Дашу. Дашу береш? Віка, ну вже Віка встала. Сідай. Так. Хустки в руки. Тримай. Так. Рахуємо. Раз, два, три. Почали. Долоньками прикриваємо очки, всі-всі сховалися. Даша, Роза, ховайся. Потім капці, остав свою рукою. Ховайся, всі заховайся. А тепер повинна мама позвати свою дитину. Пограємося в таку гру. Як діти добре знають мамин голос? Чи пізнає дитина чи ні? Ваня. Кого позвали? Та не Ваня треба кликати. Синочок там, як золото, рибочка. Як ви там дитину називаєте вдома? Ну ще раз сховалися. Сховалися. Чесно граю. Сховалися. Закрили очки. Так. Зайчик, мами, не йди до мами. Кого ти позвали? Кого ти позвали? Ваню. Кажи, мене.
Мене, так, Розіка позвали. Так, ще раз сховалися. Сховалися, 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 сховалися. Закрили очки, просто чесно граємо. Красуйся, мамина. Ой, а кого ти так позвали? А кого ти так позвали? А ну, голосніше, він не почув. Ну, так, так, так. Закрили очки, дітки. Зайчик. Хто це такий? Він де це такі зайчики тут? А ну кажи скоро. Хто кому? Зайчик. І ти зайчик, тільки в своєї мами. Да, Ванюша? Тебе мама звала? Так, щось. Закрили очки, дітки. Ще раз пограємося. Так.